the families today keeping our values. І зараз наші цінності підтримує сім'я. Strong families give strong people. Тому що сильні сім'ї дають сильних людей. Happy families give happy people. А щасливі сім'ї дають щасливих людей. And it is very important that law in the country respects family and marriage and helps it be stronger. І дуже важливо, щоб закони країни, вони допомагали сім'ї бути такою сильною і щасливою. Ukraine is now at a very important time of your history. І зараз в Україні дуже важливий час в історії. There are many good things that you can learn from European Union. Є дуже багато речей, гарних речей в Європейському Союзі, які нам можуть допомогти. We have learned many good things. І ми від них навчились багато чому гарному. But we at the moment don't learn from them a lot about marriage and family. Ну, не дуже гарно можна навчитися від них про сім'ю і цінності. We learn how to fight corruption. Ми можемо від них вчитися, як боротися з корупцією. We learn how to grow our economy. Як піднімати нашу економіку. But we don't learn that the marriage is also between two men or two women. Но те, що нам не потрібно вчити, це те, що сім'я це може бути між двома чоловіками чи між двома жінками. Because the countries which have made such laws, тому що країни, які прийняли такі закони, 12 years ago, 12 років тому, today have laws which allowed killing of old people called euthanasia. Зараз у них мають такі закони, де дозволяють вбивати старих або хворих людей, називається евтаназія. These countries today have laws which allow killing of handicapped children. Або дозволяють вбивати дітей, які хворі. And because of that it is very important that your laws in Ukraine will reflect your values. І тому дуже важливо, щоб наші закони відображали наші цінності тут в Україні. And I can see that your value is family. І я можу бачити, що ваша цінність – це сім'я. We have in Croatia had a citizens' referendum to protect marriage between man and woman. І в Хорватії ми організували референдум навіть для того, щоб захистити цю сім'ю між чоловіком і жінкою. In Ukraine you already have constitutional protection of marriage. В Україні у нас зараз вже є конституційний захист сім'ї між чоловіком та жінкою. So now you only have to protect it and to keep it. Вам потрібно захистити це і зберегти, щоб так конституція залишилась. I wish you all the best. Я вам бажаю всього самого найкращого. І слава Україні!